Усім привіт! Мене звати Анна, і ви на каналі Книжкова Дилерка. Сьогодні поговоримо про дитячу і підліткову літературу, і усі книги будуть від сучасних українських авторів. Почнімо з першої. Це Петро Яценко «Союз радянських речей», яка вийшла у видавництві «Портал». Ця книга отримала відзнаку книги року BBC, власне, як дитячої книги, у 2021 році. І попри високу ціну на книги, насправді ця дуже-дуже красива і вартує своїх коштів. Якщо чесно, я не впевнена, що кожен готовий її залишити в себе, але сподіваюся, що вона з'явиться у бібліотеках, її можна буде почитати будь-кому з охочих. Власне, книга розповідає про радянські речі, і коли я її читала, то чоловік жартував, що я ніби ностальгую. Тому що тут будуть історії про велосипеди, я теж згадувала усі ті, на яких я навчалася їздити, і, до речі, я от на Україні під рамою не їздила. В мене не виходило, тому я їздила на стоячки, але на рамі. Проте ця книга не про ностальгію і не про те, що було доброго в Радянському Союзі, а якраз про те, наскільки це була дивна держава, про епоху дефіциту, про те, чому люди так прив'язувалися до речей, адже їх неможливо було придбати. І у нас в центрі головний герой – хлопчик. Його звати Матвій, і він своїм батьком Петром подорожують до бабусі. Там вони мають забрати стареньку машину, яку, власне, Матвію подарують на день народження. І ось ще в потязі тато починає розповідати хлопчику про своє дитинство, про те, як взагалі якісь речі з'являлися у його житті, і хлопчик насправді не вірить. Тому що якщо в те, що колись не було смартфонів, повірити можна, то у те, що не можна було вночі дивитися якісь фільми, навіть якщо в тебе був для цього пристрій, адже ходили перевіряти, і це означало, що в тебе якісь нелегальні фільми є, і могли тебе оштрафувати або навіть ув'язнити, хлопчик взагалі не може зрозуміти. Більше того, отримати подарунок він не може просто. Дідусь йому влаштував, як я зрозуміла, покійний дідусь влаштував йому такий собі квест, і під час нього хлопчик спілкується з бабусею, з її сусідкою приблизно того ж віку, з родичем, який притягає додому багато сміття і ось так в цьому всьому живе. І таким чином пізнає світ, пізнає ось цю культуру споживацтва, розуміє, наскільки не потрібно прив'язуватися до речей і знайомиться з історією. Для мене дуже показовою була розповідь тата про те, як він жив в таборі, і ось, власне, про вбиральню. Я думаю, багато хто навіть з вас може пам'ятати, та й досі мені здається, що так є, туалети в таборах були на дворі, так? І, відповідно, їх не дуже багато було. І, до речі, я теж дуже добре пам'ятаю, як буквально, напевно, років з 10 тому там на Волині тодішній очільник піднімав питання про те, що вбиральні треба в школах перенести в приміщення. І для мене навіть тоді було вже дивно, що а як, досі такого нема, та? Ну, типу, серйозно, в 21 столітті. І ось тут є цитата, яку я дуже хочу зачитати. «У вас був лише один спільний туалет через озеро? А зате Радянський Союз перший відправив людину в космос. У Союзі не надто переймались туалетами, занадто дрібний масштаб». Це відповідь татові. Ну, і мені здається, що, в принципі, цією цитатою можна проілюструвати не тільки всю книгу, а й те, що відбувалося в Радянському Союзі. Так? Тому що, ну, неважливо, як діти будуть серед ночі добиратися в туалет, важливо, що ми ж полетіли в космос. Також тут є речі, які мене притригерили так, як дорослу людину, наприклад. Надурити державу було зовсім не соромно. Та навіть почесно. Бо люди вважали, що держава недоплачує їм значно більше. І знаєте, якраз оцей момент, мені здається, залишився і зараз в багатьох. Тому що, ну, ми розуміємо, що часто стикаємося з історіями, де люди починають розповідати, що держава їм щось винна. І ніхто не задумується про те, що ти можеш дати цій державі. Та? Тобто от в нас там погані дороги, в нас там немає безкоштовної медицини, садочків чи шкіл, проте, окей, привезти контрабандною якісь речі
гроші їх тут продавати нелегально, незаконно. Окей, вести бізнес з дому, не реєструючись як приватний підприємець, так? А окей, десь ходити і на чорно заробляти, не платячи за себе податки. Ну, але ось цих причинно-слідкових зв'язків, що твої податки це і є ці дороги, в нас не з'являється. І мені здається, що якраз на основі таких книг можна і дітям пояснювати, чому так, і взагалі, як з'являються ось ці причинно-наслідкові зв'язки, і що, власне, держава тобі, в принципі, нічого не винна. Є якісь речі, які там мають гарантувати, так? Ну, тобто це безпека, в першу чергу, але ось якісь там ефемерне, що хтось прийде і тобі щось подарує, ні, такого вже немає, та й в Союзі такого не було. Для мене дуже багато в цій книзі було нової інформації, наприклад, про те, що до 1961 року всі радіоприймачі в СРСР треба було зареєструвати і платити за них щорічний податок. За незареєстрований приймач громадянинові загрожувала навіть кримінальна відповідальність. Також в книзі дуже багато гарних ілюстрацій, і можна побачити, як виглядає фотоапарати, як виглядали іграшки, як виглядали ті ж велосипеди, про які я згадувала. Ну і, власне, про культуру споживацтва, про те, чому не можна весь час щось купувати, теж так дуже, я б не сказала по-дитячому, але дуже філософськи розмірковує автор через листи. Людині властиво хотіти найбільш нові, найбільш прогресивні речі, яких раніше не існувало, але минає час і вони застарівають. Також мені дуже сподобалось те, що автор, власне, через усю історію речей подає історію Радянського Союзу, і ну, це насправді дуже цікаво, тому що це новий підхід до історії, і, в принципі, мені здається, він такий дуже адаптований для підлітків, і їм буде простіше сприймати інформацію, і їм буде цікаво це робити. Власне, і також він розповідає про те, що речі лагодять, що не обов'язково одразу щось викидати, що можна якимось чином поремонтувати. І є ціла інструкція, наприклад, якщо ви все зробили правильно, але схема все одно не працює, як теоретично мало б, просто залишіть її до ранку. Мені здається, це така універсальна порада, знаєте, що якщо у вас щось не виходить, або ви засмучені, або ви з кимось посварились, просто залишіть це до ранку. Воно, може, саме прийде, а може, все ж таки, доведеться трішки поколупатися. Ну і, напевне, ще одна з важливих тем, яка піднімається в цій книзі, це про історію, про тяглість поколінь. І якраз хлопчик в кінці цього свого квесту подорожі, аби отримати в подарунок машину, говорить татові. Знаєш, тато, я подумав, що всі ми як флешки з пам'яттю. І що старша людина, то більше в її пам'яті записано. Тільки коли ми помираємо, то все це зникає. Тому треба якось передати свої знання далі. От варто скачати дані з нашої баби Іри та пані Стефи і записати їх десь на флешці. І мені здається, що це, знову ж, дуже важлива річ про те, що історії наших родин, історії наших близьких варто десь зберігати, аби передавати далі і, як мінімум, аби їх не втратити. Тому, безумовно, я дуже раджу цю книгу «Союз радянських речей» Петро Яценко. Вона неймовірно зроблена, і тут дуже важливі теми, мені здається, які можна проговорювати з дитиною і ну, більше давати їй інформацію про те, чому Радянський Союз був не таким ідеальним, як, можливо, вже прабабусі розповідають підліткам чи бабусі. І чому важливо пам'ятати про ось ці речі, аби не ідеалізувати і аби не ностальгувати за тим, що було. Наступна книга, про яку я хочу вам розповісти, але розповім я вам про неї мало, тому що ми домовилися записати відео з, скажімо так, людиною, яка цільова аудиторія цієї книги. У Луцьку є Володя, я вам залишу посилання на його канал. Він робить огляди, власне, на дитячу літературу, тому ми поспілкуємося про ось ці дві книги. Про ось цю я вам вже розповідала, а, власне, друга частина, яку написав Василь Карпюк, Олекса Довбуш,
Шлігво Рідника, вийшла наприкінці минулого року. Це продовження історії про Олексу Довбуша, але тут з'являється юний головний герой, який мені страшенно імпонував, тому що мені здається, що коли дитина читає і там є хтось її віку, то їй більш цікаво, і вона все ж таки іде за цією пригодою. А власне у цій книзі в нас з'являється Павлик, тут з'являється Мульфар, і попри те, що Павлик маленький хлопчик, йому вдається врятувати свого дядька Олекса Довбуша. Як він це зробить, читайте у книзі. А також у ній йдеться про те, хто такий Рідник. Тут дуже цікаво подана історія про створення землі. А загалом це такі гуцульські книги, де розповідається, крім того, що про Олекса Довбушу, ще про традиції, про вірування, про звичаї. Тут є багато, власне, гуцульських слів, які можна пояснити. В другій книзі є навіть на малюнках розміщена хата Мульфару і написано, що як називається у ній. Малюнки виконала Наталія Кудляк. Дуже класні, чорнобілі ілюстрації, але мені дуже-дуже сподобалося. І, власне, знаєте, мені здається, це ті історії, які ти хочеш, щоб читали діти, тому що це, знову ж, наші традиції, це наша культура, і можна більше всього дізнатися, можна потім поїхати до Карпат, можна більше розказати про Олексу Довбуша, бо, власне, все рівно про нього більше легенд, ніж історичних фактів. І ця книга, вона фактично така подорож, вона дуже пригодницька, адже хлопчик буде йти в гори, щоб допомогти, щоб врятувати від рідника. Рідник – це, якщо що, це там будуть злі духи, як ви зрозуміли. А ще в цій книзі мені сподобалася гендерна тематика. Тобто тут йдеться про те, що не лише немає жіночої, чоловічої роботи, можна навчитися будь-чого. І обов'язково незабаром буде відеоогляд на цю книгу. Ми поговоримо з Володією. Він розкаже, що він вичитав тут, а я розповім, як доросла, що я вичитала. І думаю, що це буде така цікава дві думки дорослого дитини про книжки Василя Карпюка, але безумовно раджу вам їх. І ще одна книга. Це книга Тетяни Рубан «На північ від кордону». Я вам розповідала вже про книгу цієї авторки «Фізик». Власне, ця вийшла у видавництві «Наш формат». Вони мали конкурс для дитячої літератури, і Тетяна Рубан саме перемогла в ньому, отримала першу премію, і цей роман вийшов. В ньому розповідається про теж трьох підлітків вже, які опинилися у невеличкому грузинському селі. В цьому селі проходить лінія кордону після так званої п'ятиденної війни. Цей кордон провели російські так звані миротворці. І спочатку ми, в принципі, вважаємо, що це така гарна підліткова історія, адже тут герої переживають свої драми. Наприклад, Ната, вона приїхала до своєї тітки разом з мамою, і Ната має мрію, вона дуже хоче малювати, проте її мама перекладає свої амбіції на неї і виховує з неї гімнастку. Ната отримує травму і потрапляє в лікарню. Що буде далі, можете прочитати в книзі, але власне там з'являється в нас ще один головний герой, Серго. Це юнак, який дуже рано подорослішав, адже його батько пішов в партизани, в спротив, і хлопцю довелося перейняти всю роботу на себе. Він розвозить хліб, доглядає за мамою, допомагає сестрам по господарству, носить, знову ж, їсти своєму батькові далеко в гори, і дуже рідко з ним бачиться. Про його вік говорить те, що, власне, він не має ще права водити вантажівку, але вже це робить, бо там його всі знають. І третє, головна героїня – це Лалі. Вона приїздить до батька, якого страшенно ненавидить через те, що він розійшовся з матір'ю, має нову родину. І ось, власне, її відправили до нього на літо, нібито налагодити стосунки, але вона дуже незадоволена цим. Вона влаштовує істерики, поводиться дуже егоїстично.
І в якийсь момент долі цих героїв трішки переплетуться, і, власне, на фоні військового конфлікту, який відбудеться в цьому грузинському селі, і про те, як він організований, знаєте, найбільше тригерить, власне, зараз, коли в нас на Сході відбуваються фактично схожі ж провокації, або готуються схожі провокації, аби звинуватити, власне, українську сторону в тому, що ми порушуємо мир. Тому нічого нового немає в цьому світі. Мені книга сподобалась, тому що тут добре прописані герої, попри те, що книга доволі невелика за обсягом. Мені сподобалось те, як авторка подає інформацію про війну, ну, тобто про цей збройний конфлікт. Мені було цікаво побачити, як вона протиставляє оці свої і інші, тому що, ну, це важливо, і важливо пояснювати підліткам про те, що відбувається в світі. Можливо, така би книга була і дуже актуальна про наші кордони, але я розумію, що в час війни і літературу про це писати складно, а ось на схожому конфлікті, тобто на ситуації, яка була у Грузії, на тому, як там поводилися, як там люди захищали своє, можна моделювати і сучасну історію, і розповідати, як відбувається тут. Відповідно, мені дуже сподобалася історія Жулі, і хто це можете прочитати в книзі, не буду вам розповідати, можливо, вона була б не такою позитивною, як хотілося б, але, власне, це дуже життєво. І ще один аспект, який мені сподобався, це те, як авторка говорить про історію, що це не просто урок, це те, що нас формує, і це те, що робить нас, наприклад, українцями або на той момент грузинів грузинами. І навіть зачитаю вам. А я завжди трошки байдуже ставилась до цього предмету. Тепер, мабуть, це зміниться. А я навпаки захоплювалася з дитинства. Що ти, мон петіт? Поблажливо відповіла їй Жулі. Помилково сприймати історію просто як один зі шкільних предметів, особливо історію своєї країни. Бо ж ти вивчаєш не урок, а частинку себе. Це все відбувалось з тобою. Ти просто не пам'ятаєш. Ще це книга про дорослішання, про те, як ми можемо змінитись, тобто як підлітки змінюються, як вони сприймають будь-яку ситуацію як кінець світу, як вони переживають все через призму себе, і як все ж таки можуть налагодити комунікацію з близькими або відстояти свої кордони. Тому що «На північ від кордону» – це книга не тільки про зовнішні межі, це книга і про внутрішні, про те, що важливо говорити. Тут є діалог, де одні з героїнь просто пояснюють, що, можливо, твої рідні не знають того, що ти хочеш, бо ти ніколи це не озвучувала. І все, що не озвучено, воно не може сприйматися, як та мама і так мала би здогадатися. А те, що ти проговорюєш, якраз і має силу, і важливо прямо, чесно і відверто говорити про свої бажання і відстоювати, відповідно, свої інтереси, навіть якщо ти підліток. Тож, книга сподобалася, знову ж раджу. Головним героєм тут від 13 до 17 років. Тому я думаю, що від 13-14 років спокійно можна давати читати. Тож на цьому у мене все. Якщо вам сподобалося відео і ви хочете не пропустити чергову дозу книжкових новинок, то підписуйтесь на канал. Якщо ви маєте що мені порадити з підліткової дитячої літератури сучасних українських авторів, то теж чекаю вас у коментарях. До наступних зустрічей. Бувайте!